меня была эта самая шелковица. У мене була шовковиця, її викинуло. А оце все уламки. Тут душ був, його туди знесло. Ось залізо залишилось, яке на душі було. Все поранене. У дворі пана Віктора сліди від російських снарядів буквально на кожному кроці. Деякі вже засипані, інші поросли травою. Вторгнення рашистів застало пенсіонера у Замулівці, невеличкому селі неподалік Вовчанська. Воно й до війни не було велелюдним. Постійних мешканців із 40. Проте влітку у старенькі будинки приїздило багато народу. Подружжя Малишевих у хаті прожило весь рік. У мене було господарство тут на дачі, кози, кури були. І ми з цим господарством пережили всі страшні події. Фактично, з перших днів війни Замулівку взялися обстрілювати рашисти. Кожний день бомбили село із двох напрямків. Із Байрака оттуда, із-за Дінця. Вертольоти прилітали, бабахали. В общем, життя не було. Сиділи все время в погребі. Вискакували води набрати в колодязі попити, от таке. Весь цей час до Замулівки не могли дістатися ні волонтери, ні медики. Люди мали виживати у повному сенсі цього слова. Не було ліків, не було харчів. Виручала городина та господарство. Щось оставалося, тому що ми жили ж, і господарство було, кури були, яйця були, ну, м'ясо фактично своє було. Так що ділились, навіть потім, як уже наші зайшли з солдатами, ділилися. Потім, що помідори на огороді були, огурці були, їх нікуди було дівати. Так що ми от вже всі в місті поїдали те, що було на огороді. Зараз до Замулівки вже повернулося 16 мешканців. Переважно це ті, в кого вціліли або були не дуже сильно пошкоджені хати. Всі інші приїздять, аби хоч потроху відбудовувати оселі. Люди зараз повертаються. Нам привозять будматеріали, люди свої домівки зараз починають потихеньку ремонтувати. От полагодити лінії електромереж, що теж були зруйновані, складніше, адже земля тут буквально засипана смертоносним залізячем. Це міни, це якісь снаряди, які не взірвалися. Є, займається кожного дня, виїжджають сапери, є дві бригади, які працюють. Але ж складнощі з тим, що трава зараз і кущі, які є, вони практично затрудняють роботу саперів, так як дуже складно знайти в таких чащах міни, якісь вибухонебезпечні предмети. На цьому тижні у Замулівку повернули світло. Втім, воно є ще не в усіх будинках. Пошкоджені практично 90% лінії 0,4 кВт, опори, провід. Підстанція була замінена, силовий трансформатор, який було пошкоджено. Зараз йдеться відновлення лінії 0,4 кВт. Електроенергія – це те, чого найперше потребують мешканці зруйнованих сіл. Адже без неї неможливо ні розпочати ремонти, ні повернутися до цивілізованого життя. Як тільки ми розпочали роботу, почали вертатися до своїх домівок люди. У кого-то там дача, у когось будинок, в якому вони постійно проживали, мешкали. Тому, як тільки бачать наших працівників, одразу ж люди бачать, що йде відновлення, бачать, що процес життєзабезпечення в наявності, і тому оце є мотивація для всіх. Після того, як у Замулівці буде підключено усіх споживачів, енергетики у супроводі піротехніки почнуть просуватися у бік наступного села Рубіжного. Наталія Діденко, Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».